А Джек Саліван каже про те, що імпульс російської операції на Харківщині застопорився. Радник президента США Байдена з питань національної безпеки Джейк Саліван в інтерв'ю каналу CBS News заявив в неділю, що імпульс російської операції на Харківщині загальмував. Відповідаючи на питання, чи вплинуло надання Сполученими Штатами Америки дозволу на використання американської зброї по цілях на території Росії на ситуацію на полі бою, він відповів, що однозначно це мало сенс з точки зору здорового глузду і було правильним рішенням зі сторони Байдена. Це рішення з точки зору президента США Джо Байдена було проявом здорового глузду. Те, що відбулося навколо Харкова, що було новим розвитком лише за останні пару місяців, було наступом Росії, коли вони рухалися з одного боку кордону прямо на інший бік кордону. Просто не мало сенсу не дозволити українцям вести вогонь через цей кордон, вражати російські гармати та вогневі точки, які вели вогонь по українцях. Тому президент дав дозвіл на це. Українці діяли відповідно цього дозволу на полі бою. І я лише зазначу, що імпульс цієї операції на Харківщині застопорився. Наразі Харків все ще перебуває під загрозою, але росіяни не змогли досягти істотного прогресу на місці за останні дні в цьому районі. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну в утриманні лінії фронту та наданні відсічі агресивним російським силам. І більше можливостей, і більше зняття червоних ліній, і більше дозволів бити по глибокому тилу противника по території терористичної федерації. Ось що ми ще хочемо почути і від Джейка Салівана, і від Ентоні Блінкена, і від Джо Байдена, звісно, насамперед, і від Джона Кірбі, від Камали Харріс, від всіх, тому що це ще більше застопорить росіян не лише на Харківщині, а й на загал в їхній кривавій, розв'язаній проти нас війни. Про ситуацію на полі бою із самого ранку також ознайомлений, а тримає на контролі і президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Він просто таки почав свій день, понеділок, 10 червня на календарі, нагадаю, із доповіді головнокомандувача Збройними силами України Олександра Сирського з подробицями по всіх напрямках. Сумщина. Наші сили повністю контролюють ситуацію. Продовжується активність російських диверсійних груп. Їх знищують і будуть знищувати далі. Що стосується села Рижівка, окупант спробував там реалізувати операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор, говорить інтелігентно Зеленський, російська ганчірка, кажу, як є я, в селі була знищено. Присутності окупанта там навіть немає, не пахне ними. Харківщина. Тривають наші контрударні дії, що доводить, зокрема, і заяви з Білого Дому. Бачимо, які кроки планує ворог та яку передислокацію проводить, будемо відповідати. Донеччина. Найбільш важко. Сили оборони України роблять усе для стабілізації та захисту наших позицій. Південні напрямки. Ситуація загалом без змін. Продовжуємо посилювати там свої позиції. Дякує президент України Володимир Зеленський всім нашим солдатам, сержантам і молодшим офіцерам, які зараз у боях та на бойових постах і повністю реалізовують наші завдання в цій війні. Цей тиждень надзвичайно важливий для українських міжнародних позицій. Також, звісно, ми знаємо, що G7 очікується, саміт миру в Швейцарії очікується. Все наприкінці цього тижня просто буде вирувати і бурлити. І саме Україна буде в топ-темі питань, обговорень і, звісно, продовження, пролонгації допомоги зі сторони наших неухильних західних союзників і партнерів. Дипломатія, продовжує Зеленський, щоб досягати необхідних результатів, завжди повинна спиратися на ефективну силу. Саме тому зараз маємо вистояти проти будь-яких російських ударів та провокацій на фронті і в прикордоні. І маємо завдавати окупанту саме таких втрат, які наближають нашу перемогу українську на всіх рівнях. Ну та зараз бачимо, що ці два треки і дипломатії слів, дипломатії, яка ще має деякі відголоски з часів мирних, хоча їх ми вже не маємо 11 рік. Ну і, звісно, мова сили, мова перемог на полі бою, та мова, яку найкраще розуміє російський диктатор, російська диктатура, на загал альянс авторитарних держав, які, нагадаю, це і Росія, і КНДР, і Китай, і Іран, які тільки сидять і дивляться, і чекають, а Росія ще діє, так як флагман терору серед них зараз, хоча й ті задніх не пасуть. КНДР то кулі зі сміттям запускає Ірану, аби Ізраїль покінчив на цьому на мапі, було би вигідно, звісно, назавжди. Ну і Китай тільки спостерігає, як такий їхній великий брат, який тримає їх на короткому повідку, фактично всіх багатьох, Росію та КНДР точно.
і чекає того вдалого моменту, якщо раптом демократія спасує перед авторитарними країнами, аби напасти на Тайвань, аби розпочати туди своє повномасштабне вторгнення. Ну і демократії повинні показати таким авторитарним країнам, що їм чекати нічого в їхніх завойовницьких амбіціях, тому що саме на полі бою в Україні демонструється, що хай може часом повільно, не так швидко, як автократичні такі диктаторські режими ухвалюються рішення. Втім, мовою і сили, і слова, і спільного консенсусу все-таки демократії можуть активізуватися, коли це потрібно, і задіяти всі свої важні механізми, надати допомогу, зокрема, і нам, і зупиняти ворога на наших рубежах, аби не довелося зупиняти його на рубежах подальших. Бо ж Путін тільки 1,5 тижні тому знову сказав, що маленьку війну з густонаселеною країною НАТО він, звісно, не виключає.